Марія, Лена или Саша? Вот скажи, ну, тебя как зовут? Саша. Всім доброго часу доби. Повертаємось до наших баранів в грі General Zero Hour. На часі в нас карта Пси війни, і будемо її проходити за Ваніла Чайну проти трьох рандомчиків. Поїхали. Починаємо з енергетики, замовлення бульдозера та радарчика. В нас між ворогами є по нафтовій вежі, нам потрібно якнайшвидше їх захопити. Будемо пробувати використати тактику Dragon Rush, тому будемо виходити у швидкий військовий заводик. Ставимо каркас на бараки. І виходимо в швидкий supply центр. За саплайчиком в нас є там ще дроп-зона, ми її також будемо захоплювати. Беремо покращення на захоплення наших будівель. Так, виходимо в військовий завод. Направляємо на північ нашого юніта. Прочекаємо, хто там. Одного з піхотинців відправляємо до дроп-зони, одного до нафтової, одного до північної нафтової. Нас одна на сході, одна на півночі. Замовляємо дракончика і поки що не розуміємо, про кого ми граємо, тому ставимо бункер. Подивимось, можливо, там якийсь танкіст, краще перестрахуватися. Так, поїхав наш дракончик, поїхав, хлопці тут же бачать. Так, треба обережно дивитися, щоб тут не було юнітів ворожих, бо якщо токси, а не токси, а юсавці. Смачно. Давайте, хлопці, перестріляйте цих чувачків. Дрегон нас їде, яка в нас юса? Можливо, ейр, зараз буде швидкий зніс. А можливо, не ейр. Давай, чувак, блін, ну швидше. Замовляємо ще ракетчиків під бункер. А, Ваніла Юса, братішка, привіт, хло. Випалюємо його бульдозер та каркасик на аерофортик. Наступна наша ціль — це саплай, його центр. Так, не лагай, сволота, блять. Оце генерали іноді люблять залагати. Замовляємо ще ракетчиків під деф. Так, тут захопили, садимо в нейтральну будівлю. Так, випалили саплайчик, випалюємо трошечки піхоту і переходимо до командного центру. Це також основна ціль, щоб він не міг розбудовувати буд-юніти і взагалі розбудовуватися. В нього в будь-якому випадку ще є пару бульдозерів, але можливо ми зможемо прям нормально допалити. Виходимо в центр пропаганди, в нашій технології. Так, випалили тут його командний, переходимо до бараків. Бараки є, так, випалюємо і їх. Так, садимо тут ракетчики, виходимо в перші гатлінги, ну, вистраюємо першу лінію оборони. Так, замовляємо ще додаткові гатлінги для О, привіт, братішка! Хелло, мазафакер! Випалюємо, можливо, це його останній бульдозер. Ха-ха, ща буде класно. О, це що, по швидкості, вроді, на нюка схожий. Так, а це нюк? Бам, взривається, так, нюк. І бачимо, можливо, там ще юса якась, так? Вау, а яка юса, цікаво. Так, виходимо ще додатково в airfield. Так, це лазер! Вау! О, ще й чел, здається. Тобто ми граємо проти лазера та нюка. Супер. Це непогано, це не бімбова. У нюка є прекрасні нюк-пушки по дефолту, що погано. У лазера нема далекобійної техніки, що гарно, тобто в нас непоганий рандом. Можна нормально задефати. Щоб ще була вже ж юса, було б важкувато, бо було б дуже багато аврор, але так, нормально. Основний удар у нас буде з центральної та, відповідно, східної частини, тому основна лінія оборони буде проходити по цьому флангу. Також тут бачу подизу, вони до неї намагаються проходити, але це така більш одинична подія. Починаємо виходити в хакерів. Просто там на низу треба поставити гатлін, щоб він, якщо що, чекав від заходу чорної лотос чи від ще чогось. Тут беремо підвищення, бомбардування, арт-удар. Відбиваємо атаки. Починається стадія дефу, стадія мідл-гейму. Виходимо у нормальну вторинну економіку. Він тут щось... А, це раптори. Нормально все. Нормально. Підвищення тільки заробив і все. Клас. Нормальний розклад, потрібно вибудувати інтернет-центр для хакерів, щоб забезпечити їх безпеку. Також нам обов'язково потрібні наші міги, бажано з чорним напалмом, тому що якщо у лазера немає далекобійки, то у того ж нюка вона є, причому інфернал та ядерні пушечки. Треба від них захищатися, вон перші вже їдуть, зараз міги наші відпрацюють, бахають його танчики прям бімбова. Паралельно з дроп-зони в нас накопичується певна наша бронетанкова група, я її буду виставляти там на півночі, там більш-менш безпечно, плюс в нас буде, якщо що, запасна пачка для того, щоб задефатись. Так, виходимо в суперзброю, тут, як ви бачите, чел також виходить в суперзброю,
Будемо намагатися його застопорити. Вибиваємо його технологію, вибиваємо його супервепен. Ми вийшли в ядерну ракету раніше, ніж той же лазер, який тільки що також побудував свою молекулярочку, але КД в неї менше, нічого не пробиш. Можливо, доведеться її прийняти на обличчя. Ядерні ракети від того ж нюка були б набагато кращими, але якщо ви побачите розташування... Ой, блядь, я забув взяти покращення на чорний напал, тому з одного міга не випалю ядерну пушку, доведеться двома. Справились. Розташування, як я хотів сказати, розташування молекулярочки, вона так вдалечині, тому до неї, окрім арт-удару, нічого не долетить, на жаль. А цей вибудував все ж таки нюк-ракету? Капець просто. А, я взяв подвійний удар. Красавчик! Браво! Ще одне браво! Так, відбудовуємо ще додатково, як ви бачите, другу лінію оборони. Я її будую там трошки далі, тому що я не знаю, як воно буде. Потрібно мати ще запасний план на захист. Це перша запасна група, це наша оцей бронетанкова з дропів. А другий запасний план, це ця друга лінія оборони у вигляді бункерів та гаків. Вони трошки пробувають мою оборонку, ми відбиваємось, поки що все йде непогано, хакери працюють, економіка накопичується, нам потрібно зараз задефатись. Так, якщо є одна ядерка, зараз можливо з'явиться і друга у нюка, тому що він завжди так вибудовується. Так, тут бачимо, ну нічого не долетить, крадемо грошики. Поки що нормально відбуваємось, виходить непогано, він не застосовує свої імбові лазерлоки. І це добре, бо якщо застосує, можна, блять, не грати. Якщо ще молекулярочку я буду приймати на обличчя, буде бити він явно по економіці, він не буде бити більше не по чому, то нюк-ракети, а вже ж я не буду приймати, тому що ми можемо просто стопорити їх емі-бомбою, можемо стопорити їх додатково вибиванням економіки. В нас дуже швидке КД на бомбардування. Воно дозволить нам вибивати його атомки з нереальною швидкістю. Все одно, навіть нелучковий з чорним напалмом не може вибити одну пушку. Ну це просто капець, що там за бродька? Відбиваємось, у нас же є наша ядерна ракета. Ми її не будемо кидати на його ядерні пушечки, а будемо кидати на молекулярочку. Така заноза в дупі, треба її вибити. А тут пробили мою першу лінію захисту. Нічого, відбиваємось своєю пачкою, вона задефає основний авангард. З далекобійку вибиваємо цими мігами. Відбиваємось від його, а він ще не взяв розкладення ізотопів. Йох ти, мох ти. А, як вони болючі взриваються. Моя бронетехніка, вона все ж слабкіша за нюкову, тому я буду обирати тактику, авангарду з оверлордів та батлмайстрів. А ззаду буду як основну демедж-групу, як основний, скажімо так, демедж-ділера, буду використовувати інфернал-пушки. Мені вони нереально подобаються, я їх дуже люблю через те, що в них є оцей прикольчик, що від 4 штук вони можуть створювати вогняний шторм, чи як там, інфернал шторм, я не знаю точно. Але це нереально демеджева штука, тому буду їх використовувати як основу. Як ви бачите, КД у нюк-ракет нюка не йдуть, тому що я стопорю його атомки і все інше. Ой, яка краса, дивіться, як вони все випалюють. Тут вони намагаються мене трошки пресингувати, це ми відіб'ємо. Але, на жаль, як ви бачите, там багато лазерних турелів. Це може бути проблемою, я сподіваюся, що нічого не буде. Тут відбуваємо спамчики. Так, і починаємо створювати Infernal Storm. Захищаємо і наші пушки Infernal, так, відбуваємось. Зачищаємо атомку, зачищаємо лазерні турельчики. Давайте, братішки, випалюємо і... Та куди ти їдеш, братішка? It was at this moment that he knew. He fucked up. Ай-яй-яй. Вони просто переорієнтувалися і знищили мою інферну пушку. Клас. Бомба! Дякую лазеру. Знищую за це лазерний командний центр, бо в нього вже є підвищення. Треба знищити можливість надсилання А-10-х. Збираю другу нашу групу, другий кулак для наступу. Така ж сама історія, бронетанкові... А то він ще, блядь, таке відчуття, що він ще більше їх набудував. Капець. Бронетанкова група на чолі, ззаду їдуть наші інфернал-пушки.
Цього разу оверлорди і батлмайстри не будуть близько під'їжджати до його лазерних турелів. Будемо використовувати лише далекобіючку. Вона буде працювати, а ми будемо стояти на безпечній відстані і просто відстрелювати все, що під'їжджає. План такий буде. Ми розумні, ми вміємо думати, починаємо випалювання. Не під'їжджаємо, не під'їжджаємо, не під... Куди ти під'їжджаєш, блядь? Не під'їжджай! Свали звідси, оверлорд, блядь. Так, випалюємо. В нас ще є 5 штучок. Випалюємо, випалюємо. І... Йоп, єбануться просто. Що це, бляха, було? Вони просто переорієнтувалися з літака на мої інфернал-пушки? Серйозно? Ще й ця шляпа не долетіла, блядь. Для хлопця це виявилося повною несподіванкою. Заклять! Тише. Заклять! Чудя! Добре. Попитка номер 3. Номер 3, ми все зможемо. Артударчик, я зачищаю певну кількість турелей. Зараз ми чекаємо, поки пролетить наш літачок від дропу. Чекаємо. Ще й додатково розділяю групи з інфернал-пушками. Вже навчений, дякую. І починаємо випалення. Як ви бачите, від 4 вже починається оце покращення. Контролимо, контролимо. Оверлорди захищають. З гатлінгами друга наша пачка чекає. Так, не забуваємо дати по енергетиці. Можливо, виключимо його лазерні турелі. Блять, він мене просто доведе сьогодні, цей лазер. Я не знаю, це я, блять, граю проти 3 ботів. Чи боти грають проти мене? Я не знаю, це просто капець якийсь. Так, відводимо нашу групу з далекобіючки, щоб знищити цю групку його турелей. Так, під'їжджаємо, під'їжджаємо, захищаємо. Інфернал пушки також вмію дамажити. Давайте, блядь, там ще зараз дроп, да, буде. Так, назад, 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 назад. Не стопоріте. От, так, знищіть цю грьобану дроп-зону. Давайте, інфернал пушки допрацюють по лазерним турелям і без вас. Їх все ж в мене ще достатньо. Так, допрацьовуємо, допрацьовуємо. Починаємо з знищення, зачистку його бази. Я думаю, цей раз нарешті, блядь, все вийде. Якщо ще раз не буде, то я просто набудую кучу цих, як його, ядерних ракет і просто буду, блядь, старати все, що бачу. Давайте, хлопці, давайте, спалюємо цього нюка. Енергетики в нього немає, захищатися йому нічим. Ну як, нічим, в нього є там ще деякі юніти, але я думаю, вони йому не допоможуть. Не під'їжджаємо до лазерної турелі, навіть одна може викликати певно біль у сраці. Не під'їжджаємо. Так, цих відстріляти групку його залишків військ. Як вона по-сволочськи рашить, ви бачили? Тобто він підганяє спеціально свої танки, в нього це як одна з фішок у цього, я розумію, що і звичайні гравці таким також користуються, але це просто капець, як він це робить, тобто він тупо оверлордом під'їжджає, у якого дохіра броні, і просто чекає, поки він вибухне. Ахіренна тактика, блядь. Нахіра ті камікадзе у демолішн дженерала, якщо можна використовувати, блядь, нюк генерала. А давайте, може, блядь, набудуємо кучу оверлордів, блядь, і загонимо їх на базу до противника і просто, блядь, дірвимо к чортям. Це ж така офігенна тема, блядь. Нахіра оце воювати? Нахіра що? Можна ж тупо зарашити юнітами і все. Клас. Спалюємо всю його базу. Інфернал пушечки демеджать дуже добре. Захищаємо їх оці... Ха-ха, хочете? Да, я вам не дав. О, братіш, пока. Дякую за гру. Честь віддали нюку. І в нас залишається наш останній лейзер дженерал. В нього цей бік взагалі не захищений. І в нас зараз буде такий момент сатисфакції. Зараз будемо просто знищувати все, що бачимо. Цю базу я розірву просто в нуль. Я порву його на британський правий. Я, блядь, під нуль тут це зрівняю. Навіть цими військами. Так, давайте, чувачки, просто зачищаємо, зачищаємо. Ці його юніти знищити. Всю базу спалити к чертям собачим. Кажемо, блядь, до поба... В смислі? Куди? Куди побіг? Та, він здається... Клас. Ось так ми сьогодні пройшли, хлопці та дівчата, карту «Пси війни». Всім дякую за перегляд. Постраждали, але виграли. З вас лайк, підписочки. Не забувайте про коменти.
Дякую вам за перегляд та до наступних зустрічей.